Усім привіт! Це програма «Твоє дозвілля» і з вами Ольга Мосійчук. Плести з вербової лози кошики – давнє заняття наших бабусь та дідусів. Адже таким чином вони і не сиділи без діла, і робили так званий посуд для зберігання овочів та фруктів. Втім, попри плин часу та появу новітніх технологій, давні ремесла все ж не стерлися з лиця землі. Про них пам'ятають та їх зберігають у підлітковому клубі «Романтик». А майстер-клас із виготовлення кошиків з вербової лози показуватиме для усіх, хто хоче навчитися їх робити, керівник гуртка «Цілюще джерело» Зінаїда Приступлюк. З давніх давен, коли тільки дитинка народилася, то мама з татом привчали її до праці. Бо казали, що дівчинка народилась для того, щоб бути мамою, а хлопчик для того, щоб бути хорошим татом і все вміти своїми руками. Коли ми ходили до нашого краєзнавчого музею з дітьми, то нам розказали, що дуже багато прізвищ так і полишалося від того, чим в родині займалися. Наприклад, мололи муку – мельник, той кравець, а той ткач, а той бондар. А от саме робити із лози, мабуть, робили в кожній родині, в кожній сім'ї. Бо для того, щоб кошика зробити на картопельку, на яблучка, то завжди був в родині або в сім'ї майстер. На нашому гуртку ми теж продовжуємо справу наших дідів-прадідів. І вчу дітей робити кошики. Кошик, я вже сказала, є на яблука, на картопельку, на бурячок. А є кошики, коли святять Пасху, коли йдуть з яблучками на Спаса, їх освячують. Найперше почати, як робити, щоб було дітям легко, просто і доступно, бо не кожен може кошика зробити, то ми починаємо його робити із самого-самого простого. Спочатку беремо дно. Дно, щоб дитині сплести, то трошки тяжко. Тому я пропоную їм вже ось такий якби шаблон дна. Він уже є зроблений. Далі діти ставлять ось такі стоячки. Відрізаємо, рівняємо. Коли ми говоримо про моторику рук дітей, і коли постає проблема, що дитинка не може щось робити, то тут в нашій діді-прадіді таких проблем не було. Тому що ручки мали бути вмілі, і вони, звичайно, взяли і зробили. А ще верба сама по собі, вона несе дуже таку цілющі властивості, бо є вербна неділя. Ось, і в нас в народі вона вважається як таке дерево, ну ніби святе, бо тому що є вербна неділя. Є така книжка «У світі рослин» Графіни Петрівни Маковій. Там дуже багато розказано про вербу, що вона цілюща, що з неї робили колисочку для дитини, кошики. От, навіть для сапок таке сапивно теж виготовляли. Вербу садили біля хати, під неї відпочивали, старалися посидіти, відпочити, бо казали, що вона зцілює і душу, і тіло, посидиш, і зразу легко стає. Ось, і пісні під вербою співали. І дуже пісень багато є про вербу. Вербу теж нашого народу. Thank you.
Вікно в нас вже готове, стоячки ми поставили. Ось. І беремо дві лозинки. Ой, вербове, на тобі листячко шовкове. Твоє листячко знесла вода. Так пісня співається. Беремо дві лозинки. І я кажу, діти, це ніби от у нас двері. Ложимо лозинку одну сюди, другу сюди. Трошки тримаємо так пальчиками і починаємо плітати. Це плетіння саме-саме перше із двох лозин. Це не складно, тому що, кажу, в кожній родині хтось був такий, чи дідусь, чи прадід, чи тато, а то є, що вміє робити. Ось. І починаємо плітати. Нам головне, щоб поставити стоячки, щоб вони отак були міцненько трималися. Ось. І почали оплітати. Ми вже робимо. Це вже ми робимо кошика. Стінки кошика. Беремо ще одну лозинку, ставимо, і це вже буде три, ось. І ми тоді вже так, через над двома лозинками, за одним стовпчиком. Над двома лозинками, за одним стовпчиком. Над двома лозинками, за одним стовпчиком. І пішли собі плести. Якщо закінчилась лозинка, то ми просто робимо заміну. Беремо, наложуємо наверх. Ось. Цей кінчик ми потім відріжемо і пішли далі. Ось. А оцей ми відрізаємо. Можемо зразу відрізати, можемо пізніше. Це вже як нам зручно, як нам добре, як нам захочеться. Ось, і собі робимо далі. Зараз я плету з трьох плетів. Дітки, з двох. Плету з трьох плетів. Це вже йдуть стінки такого звичайного кошика. Ось якщо плести, то стінки кошика з трьох плетів.
якщо ну, хочемо використати це дно ще раз, от повчитися, ось, то ми можемо зробити замінник для ось таке дно, наприклад, взяти, такий шаблончик вирізати із картону. Якщо ми в цей кошик не будемо ложити чогось такого тяжчого, ось, а легке. Тому ми можемо його просто зробити замінник і вставити картон сюди. У нас буде ось таке дно. Ми можемо сюди щось ложити. Для того, щоб зробити ручечку, можемо підчистити, зробити так, якби щоб нам добре було. Ось. З одної сторони поставили лозинку, і на цю сторону ми її ось так прикріпили. Так, для того, щоб укріпити, можемо ще одну зробити. І отакого плести. Ну, плести просто. Поплели. Відміряли приблизно, як нам. Ось, щоб лозинка слухалась. І для того, щоб зробити кошик, то найперше потрібна нам верба. Ось, іду до верби, кажу, Боже, благослови, бо воно дерево, воно чує. І щоб воно не просто так взяти, вирвати, а й прошу. Ось, беру цю вербу, приношу, листячко забирається, а коли вже починаються зима, морози, або сніжок прилітає, то те листячко саме опадає. Вже вона стоїть собі така, голі такі віти, розпустила верба, і коси довгі. Ось, і тоді нам ще потрібні ось такий інструмент. Він називається плоскорізи. Ось, їм добре працювати, їм добре різати, вони зручні. Ну і треба обережно, звичайно. Обережно, щоб не поранитися, нічого. Ось так. А кошик складається дно, стінки, і якщо нам треба ручечка, робимо ручечку. Ось, початківці, для того, щоб найперше навчитися, то найлегше і найпростіше то це поставити стінки і зробити, поставити стоячки і зробити стінки.
сьогодні з плетеного кошика можна використовувати як підставку для ручок та олівців. Втім, я впевнена, що після проведеного майстер-класу ви знайдете ще безліч варіантів для його застосування. Тому дізнавайтеся новинки сьогодення, але не забувайте про ремесла, якими займалися наші предки. З вами була Ольга Мосійчук і програма «Твоє дозвілля». До нових зустрічей! Па-па!